Привіт усім! Запрошую до екранів своїх маленьких глядачів. Сьогодні будемо вивчати слова про зиму англійською мовою. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, а також звертайтеся до мене, якщо вам потрібні заняття з англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. Спочатку давайте пригадаємо, скільки ви знаєте пор року? Так, правильно, їх 4. Які вони? Це весна, літо, осінь та зима. Ось сьогодні про зиму ми і поговоримо. А це що таке? А, я здогадався. Це ж злюка-дюдюка, яка дуже любить пхати носа у чужі справи і дуже любить усе зіпсувати. Так, це я така. Я люблю усе зіпсувати та робити погані речі. У мене навіть є спеціальний інструмент, який мені допомагає робити погані справи. Це моя чарівна парасолька, так що ніякого заняття у вас сьогодні не вийде. Навіть не розраховуйте. Ну, це ми ще подивимося. Ну що ж, діти, не боїмося злюку-дюдюку? Тож давайте починати наше заняття. Перш за все, давайте вивчимо, як буде англійською мовою зима. Ой, я бачу, дюдюка вже тут добре попрацювала. Оце так зима. А ну-ка давайте подумаємо, а що не так із цією зимою? Що тут зайве? Ну, звісно, веселка зимою не може бути, тому що веселка з'являється після дощу, навесні або влітку. Що ще тут зайве? Ну, звичайно, квіти і метелик. Це теж буває або навесні, або влітку. Ну, а ще що? Так, треба прибрати яблуню із яблуками. Це більше підходить для осені. Так, зараз ми все це приберемо. Ось нормальна картинка зими. І давайте вчити це слово англійською мовою. Повторіть за мною 3 рази. Winter, winter, winter. А тепер давайте зробимо вправу, яка називається луна. І будемо повторювати за мною 4 рази, як луна. Голосно. Тихіше, тихіше і пошепки. Winter, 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 winter. Добре, а тепер давайте промовимо це слово повільно. Winter, а тепер швидко. Winter, а тепер як робот по складах. Winter, дуже добре. Ну що, дюдюка, я бачу, ти дуже розізлилася. Тобі не вдалося зіпсувати наше заняття. Ну що ж, а ми продовжуємо далі. Зараз вивчимо, як буде англійською мовою слово сніг. О, ну, дюдюка і тут вже попрацювала дуже добре. А ну-ка скажіть мені, що не так із цією картинкою? Ну, звичайно, ну хіба буває сніг влітку? Так, зараз ми все виправимо. І давайте вчити це слово. Повторіть за мною 3 рази. Snow, snow, snow. Повторюємо як луна. Snow, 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 snow. Повторюємо повільно. Snow. Повторюємо швидко. Snow. Як робот по складах. Snow. Дуже добре, молодці. Що таке, дюдюка? Знову не вдалося все нам зіпсувати. Отож, не треба пхати носа у чужі справи. Ну, а ми продовжуємо далі. І далі вчимо наступні слова. Сніжинка.
Snowflake, snowflake, snowflake. Snowflake, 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 snowflake. Snowflake, snowflake, snowflake. Окей. Наступне слово – крига. Ice, ice, ice. Ice, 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 ice. Ice, ice, ice. Бурулька. Icicle, icicle, icicle. Icicle, icicle. Icicle, icicle. Icicle, icicle. Icicle. Холодно. Cold, cold, cold. Cold, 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 cold. Cold, cold, cold. Добре. А зараз пропоную вам пограти в гру. Ви бачите перед собою 4 картинки. Зараз я буду називати вам одну картинку англійською мовою. І ви повинні знайти ту картинку, яку я назвав. О, бачу, і Дюдюка вже тут як тут із своєю чарівною парасолькою. Знову, мабуть, буде намагатися нам усе зіпсувати. Ну що ж, не біда. Давайте починати. Cold. Дюдюка, ти вважаєш, що ця картинка – це cold? Та ні, зовсім неправильно, діти, а ви як вважаєте? Знайшли картинку, яка називається словом cold? Так, правильно. Cold – це холодно. Ice. Дюдюко, ти все заняття прослухала. Ти вважаєш, що айс – це бурульки? Ні, зовсім неправильно. Діти, а ви знайшли правильну відповідь? Так, айс – це крига. Сноуфлейк. Дюдюко, ти знову намагаєшся нас заплутати і зіпсувати наше заняття. Snowflake – це не крига. Діти, що таке snowflake? Так, звичайно, це сніжинка. Icicle. І знову Дюдюка намагається нам все зіпсувати. Бачите, яка погана? Це не icicle. Діти, де, на якій картинці icicle? Правильно, icicle – це бурулька. Тут у нас їх багато, тому треба сказати icicles. Коли ми хочемо сказати, що у нас чогось багато, в кінці слова додаємо «с» – icicles. Дюдюка знову незадоволена, бачите, як підстрибує від люті. Ото краще б вчила англійську мову, а не робила погані справи. Ну, а ми продовжуємо далі. Зараз вивчимо ще кілька англійських слів. Грати у сніжки. To play snowballs. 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 To play snowballs, to play snowballs, to play snowballs. Кататися на санчатах. To sledge, to sledge, to sledge. To sledge, to sledge, to sledge, to sledge. To sledge, to sledge, to sledge. Кататися на ковзанках. To skate, to skate, to skate.
To skate. Кататися на лижах. To ski. To ski. To ski. To ski. Ліпити сніговика. To make a snowman. To make a snowman. To make a snowman. To make a snowman. Ну а зараз знову пограємо у гру. Тепер ви бачите перед собою 5 картинок. Одну з них я буду називати англійською мовою. А ви повинні знайти її. Ну і звісно, Дюдюка теж буде грати з нами. To sledge. О, Дюдюка вважає, що to sledge – це грати у сніжки. Діти, а як ви думаєте, що таке to sledge? Ну, звісно, це кататися на санчатах. To ski. Дюдюко, ти знову помилилася. Вона вважає, що to ski – це ліпити сніговика. Діти, а ви як думаєте, що таке to ski? Правильно, це кататися на лижах. To make a snowman. О, Дюдюка вважає, що to make a snowman – це кататися на ковзанках. Діти, це правильно? Ну, звісно, що ні. To make a snowman – це ліпити сніговика. Бачите, яка погана учениця? To skate. Ага, Дюдюка вважає, що to skate – це кататися на санчатах. Вона права? Ні, зовсім не права. To skate – це кататися на ковзанках. To play snowballs. На думку Дюдюки, to play snowballs – це кататися на лижах. Як ви гадаєте, це правильно? Та звісно ж ні. To play snowballs означає грати в сніжки. Ось і закінчилося наше заняття з англійської мови. Ми зробили корисну роботу, вивчили багато англійських слів. Виконали вправи. А подивіться на Дюдюку. Вона так старалася все нам зіпсувати, що аж чарівна парасолька зламалася. Але в неї нічогісінько не вийшло.